Дебютна виставка робіт молодих закарпатських митців стартувала у галереї «Ужгород». Тут представили 30 картин початківці образотворчого мистецтва. Дуже інтересна виставка. Я не думав, що молоді, був застой маленький, бо вони дуже вказували себе, а тепер проявляють дуже добре. Дуже інтересні роботи. Спочатку ковід, потім війна. Після тривалої перерви молоді митці, які цей час не сиділи без діла, представили свої здобутки. Серед них і п'ятеро, які цьогоріч увійшли до молодіжної спілки художників. Є хорошим поштовхом для молодих художників, дає багато перспектив в майбутньому, тому я дуже рада. Це перша моя виставка, де я приймаю участь як член спілки вже, тому це така приємна подія сьогодні. Робота називається «Відчуй». Це є так, скажімо, два епізоди з великої серії робіт, над якою я працювала протягом року. Ці всі роботи базуються на відчуттях, які проходимо зараз за ці вже 2-3 роки війни. Тому вони такі емоційно наповнені. На даній експозиції представлена моя робота під назвою «Молоко». Це із серії робіт «Набуток». І що я можу сказати? Я радий, що є можливість зробити експозицію в Ужгороді, що це триває, і багато молодих митців можуть себе презентувати. Ціла серія робіт «Набуток», вона про сімейні цінності, те, що ми набуваємо важкою працею, отримуємо в спадок. Основною – це застілля. Це застілля, родини застілля, і тому на картині під назвою «Молоко» там зображена дівчина, яка сидить за столом, і в той момент, як стояла баночка з молоком, вона вилилась і потекло молоко. Працюю на графічному планшеті, далі це все віддаю в друк, і всі свої роботи, всі текстури, все відтворюю на планшеті. Це моя основна техніка. Займаюся ілюстрацією. Книги ілюструвала ще навіть в дитинстві, а із такого, що вже в дорослому віці, то це було мультик від нашої файти «Закарпатські жони». В моїх ілюстраціях відображаються саме мої емоції в якісь певні моменти з життя. І це один із таких важких, я думаю, періодів життя у всій Україні. 22-й рік, блекаути. Для молодих художників така творча підтримка дуже важлива. Це поштовх до росту, можливість показати себе, адже організувати персональну виставку не так і просто. Сьогоднішня виставка – це, так би мовити, такий звіт, що вони робили протягом останніх років. І сьогодні можемо побачити, що тут налічується біля 16 учасників цієї виставки, понад 30 робіт представлено. Сьогодні ми приймаємо ще 8 нових членів спілки. Сьогодні буде вручення членських квитків. І сьогодні у них такий, так би мовити, дебют. Це їхня перша виставка як в нашій організації молодіжній, а також в ДЕКО взагалі як перша виставка в житті. Познайомитися з експозицією молодих закарпатських художників можна протягом 2 тижнів.